давайте щодо 8 березня почнемо по хронології. Чому саме цей день, чому саме це свято? Ну, тому що я от сьогодні аналізував з колегами, є певні сумніви щодо того, чи варто його скасовувати. Дякую вам, що ми цю тему обговорюємо. Найперше, ми говоримо про те, щоб ці дні не були вихідними. Це дуже важливо, тобто законопроект про це. Які дні будуть вихідними, а які дні не будуть вихідними. Тому що насправді в Україні протягом року є дуже багато різних подій, які ми відзначаємо, але вони не є вихідними днями. Це важливо. Я дуже добре пам'ятаю, навіть коли свого часу пропонували зробити вихідним 21 грудня, ви пам'ятаєте, не всі цей день розуміли і казали, навіщо, в нас є 7 січня. Але з часом ця дата після прийняття, вона знайшла тих, хто її дотримується. Так само була та ж сама історія з 14 жовтня. Взагалі, я хочу вам сказати, що ми все одно змушені будемо перейти на законодавчому рівні до зміни календаря. Якщо ми перейдемо на зміну церковного календаря, то все одно неминуче ми повинні будемо перейти на зміну державного календаря. Насправді, маємо цей рік до розумних дискусій для того, щоб визначитись. Тому що якщо ми приймаємо рішення в парламенті, то ми розуміємо, що воно буде діяти не цього року, а наступного. Щодо чому ми так, які дати пропонуємо з колегами, які теж підтримали і підписалися в цій ініціативі законодавчій. Ну, найперше, те, що для нас важливо, щоб Україна мала ті свята, які дійсно мають в собі історичну цінність, які мають ідею, такі, наприклад, як 14 жовтня, які має українську ідею. І коли ми поміняли 14 жовтня і забрали там в лютому святкування, то ми зрозуміли, що все прижилося і це правильно. Ми, як альтернатива того, щоб не казали, що в жінок забрали день, ми запропонували 25 лютого, день народження Лесі Українки, яка теж є символом боротьби, символом жінки, символом такої освіченої людини, яка боролася теж за той момент за свої права. Пані Оксано, от скажіть, ви коли подавали таку ідею, ви спілкувалися з людьми? Можливо, навіть якісь опитування проводили? Насправді, я дуже багато спілкуюся з людьми, і в мене є дуже багато різних спілкувань з представницями і з жінками. І щоб ви розуміли, я завжди теж не багато років займаюся тим, що ми проводимо різні навчання, семінари, заохочуємо жінок бути політикинями, приходити в політику, бути активними, очолювати різні структури. Я, власне, керую західним регіоном Української жіночої чи демократичні мережі. Повірте мені, права жінок абсолютно не чужі. Але коли ми зараз говорять, що ми обмежуємо права жінок, тому що не робимо святковим 8 березня, ну, це, знаєте, це трошечки зміна тоді поняття, хто що розуміє під правом жінки, як воно виборюється. Повірте, ми сьогодні говоримо про нашу історичну ідентичність, про те, як роками нам нав'язували певні свята, які по своїй суті для нас не мають такого історичного значення. Ми пропонуємо забрати ці свята і як альтернативу пропонуємо інші. Можна пропонувати ще інші як альтернативу. Так само 1 травня. От скажіть мені, що ми зараз маємо в Україні 1 травня? Виходять всі за права трудящих. Ну, вибачте, це теж вже відгуми в минулому. Помітили, що останні роки немає вже такого нав'язування 8 березня, як всі плавно перейшли на свято весни. От особливо це сталося після Євромайдану. Є такі певні спостереження. Тому що насправді суспільство не таке однозначне. Багато хто просто живе, ну так було, все моє життя, от я так святкую. Ну, багато чого в нас було раніше, чого вже зараз немає. Тому я переконана в тому, що ця дискусія є важливою, і вона нікого не утискає, а навпаки показує ми, що ми хочемо по-іншому все бачити. І 8 березня для багатьох людей не є святом, в тому числі для жінок. Все ж таки,
продовжуємо дискусію, про яку ви сказали. Я зараз буду от просто в якості опозиції, ну не радикальної, але от пан Ростислав сказав, що ООН, в ООН нібито там Росія пролобіювала це свято. Я от відкрив Вікіпедію, Міжнародний жіночий день, повна назва Міжнародний жіночий день за права жінок і міжнародний мир, рішенням ООН 977 року. Але уперше відзначався 28 лютого 909 року в США з ініціативи Соціалістичної партії Америки як Національний день жінки. А потім, потім комуністки. А, прошу, Ростислав. Будь ласка, Оксана Сенята. Я потім, коли Роза Люксембург і Клара Цеткін висловилися це за права жінок, які були, вибачте за ефір, не хочу називати цих слів, які звели не зовсім такий гарний спосіб життя, які йшли виборювати права моряків. Тому, знаєте, а якщо ви подивитеся за останні роки, а що насправді, які в нас були серйозні в Україні такі заходи саме за права жінок, де ми виходили, ми захищали якісь жінок конкретно. Повірте, мені здається, що ми дуже прив'язуємося до тих минулих речей, які, якщо воно нам нав'язано, або якщо воно на нас прийшло, а воно не знаходить в нас якоїсь історичності, якось от того такого, що нас запалює, то воно і буде перетворюватися виключно в вихідний, де будуть дарувати квіточки, де будуть просто вітати один день, і історичного значення цього свята не буде. Тому один з варіантів, ми запропонували день народження Лесі Українки. До речі, хтось сказав, давайте день народження Оліни Костенко. Я кажу, давайте про це поговоримо. Ми на то і маємо час в цьому році, щоб це обговорити. Але дуже багато людей справді перейшли на інші свята і не відзначають це і вихідним. Зрештою, якщо ви хочете це святкувати, це просто не державний вихідний може бути, а вшановуйте собі вдома, скільки забажаєте, це абсолютно нормально.